Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди у цій порі новини, у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуховкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Нові подробиці у справі загибелі міського голови Кривого Рогу у домівці Костянтина Павлова. Правоохоронці при проведенні слідчих дій знайшли на кухонному столі написані ним інструкції, як доглядати за домашніми тваринами. Припускають, Павлов написав їх напередодні своєї загибелі. Про це повідомляє криворізький журналіст та блогер Олег Єрмолинський. Також, за інформацією видання «Страна.ua», правоохоронці не знайшли ніяких зачіпок і в мобільному загиблого – вся переписка була видалена. Нагадаю, 15 серпня очільника Кривого Рогу Костянтина Павлова знайшли мертвим у його заміському будинку. З камер відеоспостереження видно, що він ходив у селею з карабіном. Правоохоронці розглядають три версії трагедії – вбивство, самогубство та необережне поводження зі зброєю. З поверненням 10 ДСНСників Дніпра вдома вітали як героїв. Вони увійшли до зведеного зону ДСНС України і півтора тижні боролись у Греції із масштабними лісовими пожежами. За цей час рятували від вогняної стихії різні об'єкти у більш ніж 10 населених пунктах. Рятувальники розповідають, працювали на межі фізичних можливостей щодня з 8 до 20 у складних умовах, адже у Греції панувала неймовірна спека. Повернення пожежників до рідного Дніпропетровського гарнізону стало для рідних та колег справжнім святом. Ми, по-перше, що брали хлопців, які працюють не один же день, вже всі мають певний досвід, витривалість, тренування. Всі були готові і знали, куди ми їдемо, що нас очікує. Тому всі були готові і не було ніяких збоїв у нас стосовно, щоб комусь було погано там, чи фізичне навантаження не витримали. Всі хлопці витримали, все, з гордістю ми приїхали вдома. Світлі кабінети, сучасне медобладнання та житло для лікаря. У Миколаївці Криворізького району відкрили нову амбулаторію сімейної медицини, тож відтепер людям не потрібно буде їздити до лікаря – до Софіївки чи Дніпра. Мешканці Миколаївки та сусідніх сіл на місці можуть пройти медогляд, зробити кардіограму та здати аналізи. Медзаклад оснащений кардіографом та аналізатором для досліджень крові. Також для працівників купили службовий транспорт. Лікар є, направлення дають, обслуговування на вищому рівні. Більш зручніше буде тут, і удобства краще, і для персоналу, і для жителів. Будуємо інфраструктуру медичну області, будуємо такі якісні сільські амбулаторії. На даний час їх побудовано вже 16. Відкрили таку амбулаторію в Миколаївці, Богданівці, Китайгороді. Тренуються та оздоровлюються. Поблизу Кам'янського вперше відкрили спортивний дитячий табір. У ньому займається півсотні юних дзюдоїстів, вихованців спортивних шкіл міста. На свіжому повітрі юнаки і дівчата двічі на день вдосконалюють майстерність під керівництвом досвідчених тренерів. Як сонце і вода стали кращими друзями дітлахів. Далі в нашому сюжеті. Дванадцятирічний Влад разом із друзями катається на каруселі. Юного дзюдоїста переповнюють емоції. Каже, усе кайфово. Дуже весело. Я дуже рада, що з'явилася така можливість повеселитися з друзями, потренуватися в лагері. А ось Влад вже у кімоно на тренуванні. Виконує китки, вдосконалює технічні елементи. Потім усе це знадобиться на змаганнях, розповідає спортсмен. Сьогодні ми отримали броски. Отрабатываю технику и физическую, и потом это, физическую подготовку на тренингах. Больше всего использую прием через спину с локтем. Еще использую потечки. Так проходить звичайне тренування у спортивному дитячому таборі, який базується в селі Курилівка близь Кам'янського. А зам дзюдо дітлахів навчає коуч Станіслав Харченко. Все, работаємо. Збоку починаємо атаку. Ногу вперед не виставляємо. Матвій, швидше назад перешагувати. Раз і вже освободив ногу для підсічки. Тренер ділиться. Влітку потрібно закласти фундамент фізичної підготовки. Задача стоїть за літо укріпити хлопців фізично, тому упор робиться на
фізподготовку. Ну і немножко не забуваємо основною нашу роботу – це прийоми і вивчення боротьби дзюдо. Після насиченого тренування необхідно і як слід підтримати сили. На дітлахів чекає смачний обід. Всім приємного апетиту! Дякую! Такий спортивний дитячий табор поблизу Кам'янського цьогоріч організували вперше завдяки ініціативі міської федерації дзюдо. В цьому році ми відкриваємо перший раз дитячий спортивний лагерь. Сподіваємося, що пройде все успішно. Наша цель – чтобы детки набрали здоровья перед школой. Я считаю, что это вообще замечательное мероприятие, потому что, во-первых, нахождение на воздухе, во-вторых, это, опять же повторюсь, это будет подготовка к спортивному сезону, они как-то более организовываются, дисциплина у них после лета дисциплинируется больше. У спортивному таборі оздоровлюються та тренуються 50 юних дзюдоїстів, вихованців Кам'янської ДЮСШ номер 4 та ДЮСШ із дзюдо Дніпропетровської облради. Детки будут отдыхать в лагере. Находиться они будут здесь с утра и до вечера. Они здесь будут развлекаться, будут тренироваться, будут купаться. Спортивний табір триватиме 5 днів, двічі на день за розкладом тренування. Дзюдо, футбол, волейбол, шахи та багато іншого. А ще водні процедури. Пляж і річка Дніпро поруч. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Прихильники велоспорту Кам'янського зібрались на майдані Петра Калнишевського, щоб провести разом велодень. Новачки та досвідчені велосипедисти об'єдналися вже вп'яте. Цього разу проїхали від центру Кам'янського на лівий берег трохи більше 20 кілометрів. На велодні побували і наші журналісти. Маршрут на велодні незмінний. Стартували велосипедисти о 10-й з майдану Петра Калнишевського. Далі поїхали проспектом Тараса Шевченка до перехрестя з проспектом Маношкіна, а після через весь головний міст в напрямку лівого берега та назад. Задля безпеки велосипедистів мостовий перехід через Дніпро перекрили. Дітвора від 4 до 10 років теж змагалася за результат, долала відстань у 60 метрів на самокатах та велосипедах. Найстарший учасник велозаїзду – 71-річний Юрій Полівець, для якого відстань у 21 кілометр – щоденна норма. Мені це не важко, скажу я вам, тому що у мене там була дача, вже 15 років вона у мене там, і я їжджу з дачі на дачу кожного дня. Життя – це движення. А от наймолодшими учасниками велодня стали двоє дівчат – Уляна та Дар'я. Я тренуюся вдома 2-3 дня в неділю. А ось переможцем велодня став Микита Олійник. Це його вже четвертий заїзд. Крім того, він активно бере участь у всіх спортивних заходах міста. Всі в місті їхали, потім всі хабану. Велодень проходить вже п'ятий рік поспіль за підтримки міського голови Андрія Білоусова, який традиційно бере участь у всіх заїздах. На жаль, деякий час ми не мали змогу проводити це свято в нашому місті з об'єктивних причин, з причин карантину. Але зараз ми знову зможемо проїхати в вулицях нашого рідного міста. Бажаю вам кращого настрою, цікавих вражень. Всіх учасників поділили за віковими категоріями і в кожній нагородили переможців подарунками та грамотами. Також організатори провели розіграш серед учасників, які мали на велосипеді або одязі олімпійську символіку. Мар'яна Лісовська, Володимир Кравченко, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Українську збірну урочисто провели на літню паралімпіаду в Токіо. У делегації 143 спортсмени, йдеться в повідомленні Національного комітету спорту інвалідів України. Дніпропетровщину представлятимуть 20 спортсменів. Українці розіграють медалі у 15 видах спорту. Паралімпійці нашої області – у 7. Зокрема, від області найбільше легкоатлетів – 8. Також у складі збірної веслярі, пауерліфтери, стрільці, дзюдоїсти, плавці. Вперше на паралімпіаді буде представлений бадмінтон. Тут честь України відстоюватиме 25-річний дніпрянин Олександр Чирков. Паралімпійські ігри цьогоріч у Токіо з 24 серпня до 5 вересня. Однак змагання пройдуть без глядачів, вирішили організатори. Причина – зростання кількості хворих на коронавірус. Раніше планувалося, що на ігри допустять 5 тисяч болівальників.
Натомість Оргкомітет Олімпійських ігор 2024 року, які пройдуть в Парижі, прийняв інше рішення – виключити з програми карате. Нам заявили, що це рішення остаточне і перегляду не підлягає. Каратисти вперше боролися за медалі на іграх у Токіо, але успішний досвід не переконав організаторів Парижа 2024 таки зберегти карате в олімпійській програмі. На іграх 2020 ця дисципліна принесла Україні аж 2 медалі – срібло Анжеліки Терлюги і бронзу Станіслава Горуни. Зате на Олімпіаді з'явиться новий вид спорту – брейк-данс. І остання інформація. Сьогодні в Дніпрі зв'язку з будівництвом метро з 15 до 17 перекриватимуть проїзну та пішохідну частини проспекту Яворницького від Андрія Фабра до Воскресенської. Майте на увазі, а як працюватиме транспорт під час перекриття, схеми руху маршрутів, шукайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.